Освітній літній кемп для дітей стартував та успішно проходить у Іршаві. Громадська організація «Культурна платформа Закарпаття» за підтримки дитячого фонду ООН «ЮНІСЕФ» в Україні у співпраці з Закарпатською обласною військовою адміністрацією та Іршавською міською радою організували для дітей не просто відпочинок, а й надали можливість навчатися у кращих менторів, які з практичної точки зору розповідають малечі про важливі сфери життєдіяльності людини. Наша організація запропонувала ЮНІСЕФ подібний освітній проект. Ми з 2016 року займаємося розробкою проєктів, які поширюють знання про українську ідентичність якраз для дітей і молоді. Тому ви бачите, що ЮНІСЕФ нас підтримав. До прикладу, на одному з таких занять дітлахи опанували принципи і основи креативної економіки. Разом з тим ми інтегруємо ключові теми ЮНІСЕФ, які є надзвичайно важливими для формування особистості. Це розуміння екологічних проблем, безпеки, мінної безпеки, щеплень, гігієни. Речі, які потрібно знати дитині для того, щоб вирости здоровою людиною. Кирило Покутний – співзасновник найбільшої в Україні компанії, яка займається інверсними технологіями. Саме зараз навчає малечу створювати власні криптогаманці. Мій, насамперед, воркшоп експериментальний, який розробляє, називається наразі Web3 та Impact, що, якщо іншими словами сказати, це децентралізований інтернет та створення соціальних проєктів для дітей. Да? І ідея в тому, щоб познайомити дітей з новими технологіями нового інтернету децентралізованого. Це сюди дотичні технології NFT, блокчейн, криптовалюти. Учасники лекції отримали завдання – визначити, які сфери довкола них потребують реконструкції та вдосконалення. Тут всі написали і спробуємо це якось згрупувати. Я не буду казати, хто що написав, але давайте просто про те, що пишуть, деякі проблеми. Проблема, що необхідно більше розважальних центрів, тобто розваги сюди. Проблема – погані дороги. Це сюди. Ще одна – погані дороги. Да? Тобто, в нас вже з'явилася перша група. Взяти участь та приєднатися до кемпу змогли жителі не тільки Іршави, а й навколишніх громад – Іршавської, Кам'янської, Зеричанської, Білківської. Організатори подбали і про технічне забезпечення. В нашому кемпі є велика інтеграція різних девайсів. Вони взаємодіють з контролерами, планшетами, не в плані гри, а в плані того, як це може стати інструментом. Тому що здебільшого вони вміють лише гратися девайсом, їм не пояснюють можливості девайсів. У нас програма налаштована таким чином, що після акторської майстерності і курсу по музиці і режисурі, вони, отримавши певні знання, починають генерувати певні продукти, які пов'язані з середовищем, в якому вони зараз перебувають. Серед учасників – як місцеві дітки, так і переселенці. Надзвичайно кмітливі та активні. Найцікавіше було тут, що тепер у нас, що ми грали в Brave Kids, і ми, я зайшов в школу, там було дуже цікаво, а ніхто не міг зайти. Ну, типу, 15 людей тільки зайшло, а нас було десь 30-50. Ми заходили там футбали і дивилися малюнки, які діти малювали. Там з Чернігова і так далі, там є малюнки. В ігрі встановили. Дуже цікаво. Тут люблю спільно кемп ходити сюди зранку. Я тут близько живу, мені недалеко. Грати в Brave Kids. Там ми там заходили в програму і робили, малюнки робили. Я навчилася спільно на кемпі, і ще я тут знайшла нових друзів, і ми тут вчили про музику, ми вчили, і ще спортом займалися. Протягом червня у Сваляві понад 2000 діток взяли участь у даному проєкті. В Іршаві попит трохи більший, адже цієї хвилі програму ще більше вдосконалили та покращили. Наступна локація – Ужгород.